У нас є доволі гарний досвід за минулу зиму, але насправді треба розуміти, що і ворог вчиться. Тактика Росії – це більше терористичний підхід. Тобто влучити, збільшити втрати цивільного населення, збільшити втрати енергетичного сектору. Насправді Хамас використовує тактику Росії. Насправді Хамас навчений, 100% навчений російськими спецслужбами. Хамас перейняв тактику Росії, але і росіяни перейняли тактику Хамасу тероризувати. Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні спілкуватимемося з експертом в авіаційній галузі Анатолієм Храпчинським. Будемо говорити про можливості української ППО та про роль ППО у сучасній війні. Вітаю, пане Анатолію. Вітаю. Дякую, що знайшли час на інтерв'ю. Давайте почнемо, напевно, з питання, яке сьогодні турбує більшість українців. Це можливість нашої ППО через рік для відбиття можливих потенційних російських атак. На вашу думку, зараз наше ППО воно відрізняється від того, що було минулого року, і чи варто взагалі очікувати на повторення зими 22-го року, враховуючи те, що Росія зараз також частково змінила тактику використання? Якщо казати безпосередньо про нашого ворога Росію, яка використовує зараз міняє трохи тактику, то ми повинні розуміти, що насправді все одно ми повинні очікувати будь-що завгодно з їхнього боку. Якщо казати безпосередньо про українське протиповітряну оборону, то насправді, мабуть, вона зараз на піку ефективності з часів незалежності. Чому? Тому що, наприклад, після розпаду Радянського Союзу більшість систем протиповітряної оборони – це були залишки радянських систем, які залишились на території України і були перепорядковані Збройним силам України. І практично до жовтня місяця 22-го року наша протиповітряна оборона намагалася справитися власними підручними засобами, тобто тими системами, які у них були. Саме вже після того, як наші партнери почали нам надавати зброю, у нас покращилась наша система захисту завдяки таким системам, як Іріс, завдяки системам Петріот, завдяки тим же самим гепардам, системам зенитного ураження. Тому казати, що зараз ми набагато сильніші, у нас є доволі гарний досвід за минулу зиму. Але насправді треба розуміти, що і ворог вчиться. У нього теж 1,5 роки активної війни. І я би сказав, що це по сили вони рівні. Тому що якщо навіть їхні російські операції, які були в Сирії, в інших країнах, якісь в африканських, які були маленькі операції, то зараз росіяни стикнулися з доволі сильним ворогом. І про це відмічають навіть наші партнери, що Україна на волі має великі такі потужні можливості, отримуючи ще й західні зразки зброї, це в 2 рази посилюється. От щодо можливостей ворога, приблизно тиждень тому ми з вами спілкувалися для новини для сайту «Інформатор» з приводу цих нових російських дронів газонокосарок, яких називають. Тоді ще інформації про них майже не було, це були перші удари. Зараз вже пройшов певний час. Як ви взагалі вважаєте роль цих нових дронів у системі дронових атак Росії? Чи будуть вони їх використовувати масово, чи будуть вони взагалі використовувати їх, щоб перевантажити, до прикладу, нашу ППО, чи вдасться це їм зробити? Якщо казати про мету ворога зробити навантаження на нашу протиповітряну оборону, то насправді баражуючі боєприпаси типу шахед, типу цих нових шахедів, вони насправді мають вплив, тому що вони насправді навантажують. Це велика кількість цілей в повітряному просторі, які треба відслідкувати і знищити. Тим паче, що ці цілі знаходяться на малих висотах. І тут включається, крім звичайних радіолокаційних систем, система виявлення по звуку, система виявлення по іншим засобам, які мають меншу дистанцію виявлення, на жаль, тому що зараз немає систем, які би виявляли на висоті від 50 до 500 метрів на великих відстанях. Тому це навантаження. Ворог розуміє, що вартість такого баражуючого боєприпасу набагато менше, в сотні разів, ніж ракети.
Власне, тому вони і хочуть їх використовувати. Власне, тому вони і пішли в цей напрямок. Спочатку вони заволоділи іранськими шахедами, потім почали робити якісь власні розробки. Ми знаємо, що є доволі відома російська компанія «Зала», яка виробляє і ланцети, і виробляє, і «Зала» розвідувальні, які керують ланцетами. Тобто є певний напрямок, в якому вони йдуть вперед. Ми розуміємо, що складова цих баражуючих боєприпасів – це доступні елементи, які не мають навіть подвійного призначення. От. І тому ми бачимо, що вони будуть в цьому напрямку йти дуже сильно. Ми ж бачимо, що здебільшого тактика Росії – це більше терористичний підхід. Тобто влучити, збільшити втрати цивільного населення, збільшити втрати енергетичного сектору, тобто по критичній інфраструктурі. Тобто вони намагаються, окрім того, що вони б'ють на нулі, так мовити, да? Там серйозні йдуть такі бойові дії, вони намагаються ще і цивільне населення пригничувати оціми постійними обстрілами. А от цей новий дрон газонокосарка, він габаритно в 2 рази менший за Шахед-136, і в ньому використовується двигун двохтактний замість 4-тактного, двоциліндровий замість 4-циліндрового. І цей двигун також менший, і він водночас несе менше вибухівки. І от те, що цей дрон менший, це ускладнить, до прикладу, його виявлення? Чи була у росіян, як ви думаєте, мета зробити його менш помітним, до прикладу, зменшивши його габарити? Ну, вони розуміють, що їм треба зробити, щоб було найнепомітнішим. Тобто зменшення площі, але ми ж розуміємо, що складова частина виявлення по станції там, від площі об'єкту, так само і з чого він складається, тобто якщо там є метал, алюміній, тобто це все впливає на ступень виявлення. Подалі зміна двигуна. Він насправді тихіший за той, він відрізняється, тому це новий звук. І треба додавати його до маски звуків, щоб виявляти по цих звуках теж. Тобто ми розуміємо, що просто ворог змінює тактику, змінює підхід для того, щоб ускладнювати роботу нашої протиповітряної оборони. А те, що він несе менше вибухівки, потенційно може означати, що він менше буде нести її загрози, чи ні? Чи її достатньо? В цьому випадку 5 кг, 10 кг, 40 кг – це небезпечно. Ми розуміємо, що 5 кг з шрапнелі можуть наробити дуже багато неприємних речей. Ми от бачили по війні, яка зараз точиться в Ізраїлі, що Хамас на перших етапах, і протягом всього часу, в принципі, є такий от елемент їхньої тактики, що вони намагаються перенавантажувати там залізний купол ізраїльський саме такими масовими атаками. А от взагалі, чи можна припустити, до прикладу, що в нас таким чином Росія буде протягом зими використовувати цю тактику Хамасу? Чи, на вашу думку, це Хамас використовує тактику Росії? Бо ж минулої зими ми також бачили, що Росія використовувала дрони саме як фальшцілі. Насправді Хамас використовує тактику Росії. Насправді Хамас навчений, 100% навчений там російськими спецслужбами чи якимись там ще військовими офіцерами російськими, які б там готували їх. Ми можемо казати, там в вільному доступі є купа відео, де там наші Збройні сили FPV-шками вибивають позиції ворога. І немає складнощі подивитися це відео і навчитися самому так робити. Тому що насправді, якщо казати про ті відео, які розповсюджувалися у нас на пабліках нашими Збройними силами військовими, ми бачимо зараз з цих відео навчилися росіяни так само стріляти, тобто по наших цілях, по наших об'єктах намагатися влучити. Тому те, що Хамас перейняв тактику Росії, тут я би сказав, але і росіяни прийняли тактику Хамасу тероризувати.
терористичні. Ну, вони насправді і були терористами, просто про це до 22-го року знала тільки Україна, з 14-го по 20 і раніше по історії України. А світ же дізнався про це після 22-го року, але я кажу постійно, що світ ще недостатньо знає всієї правди про те, що відбувається у нас. Тому що багато людей за кордоном, у котрих є сумніви якісь незрозумілі. І це дуже ускладнює. Тому тут треба посилювати інформаційну боротьбу, тому що насправді це треба доносити до кожного за кордоном, до кожної людини. Чи збільшить Росія удари, візьме тактику Хамасу, тобто спробувати навантажити нашу протиповітряну оборону? Вони насправді можуть. І, як казав пан Ігнат, якщо вони подимуть ці літаки, підіймуть ці ракети, то це буде останній їх обстріл, насправді, тому що потім у них нема буде чим стріляти. От, ну, так би мовити, ми розуміємо, що там є певні запаси, але це гіпотетичне таке висказування, що насправді для них буде тяжко підняти все одразу ж і зробити, і вони цього не будуть, тому що вони розуміють, що останній патрон треба залишити все ж таки. Я от чому поцікавився щодо цих паралелей між Росією та Хамасом? Або ж виходить така ситуація, що от минулої зими ми бачили тактику перенавантаження нашої ППО для завдання ударів. Зараз ми бачимо в Ізраїлі схожу тактику, коли вони перенавантажують їх залізні куполи. Зараз ми готуємося до того, що взимку Росія також намагатиметься перенавантажувати нашу систему протиповітряної оборони. І от я знаю, що ви займаєтеся, зокрема, із засобами радіоелектронної боротьби. Тож з чим взагалі, от просто для розуміння, з чим взагалі проблема там зробити якісь засоби, щоб взагалі ці дрони, до прикладу, падали, не долітаючи, там втрачали якесь керування? Чому це неможливо на цьому етапі зробити? Тут залежить, по-перше, від дронів. Якщо казати про більш габаритні дрони типу Орлан, Зала, Ланцет, то це повинні бути великі системи радіоелектронної боротьби, які діють на велику відстань, мають потужні енергетичні параметри, тобто по придушенню, мають певний широкий діапазон, тому що, наприклад, нещодавно теж там звернулася там людина, каже, от є там певні реп Ліман. Він там працює, там розробленка українська. Я кажу, що реп-Ліман працює там на низьких від 100 до 400, і там від 1,2, по-моєму, до там щось там, або від 960 до 1200 МГц. Але цього недостатньо. Тому що, наприклад, там є купа FPV, які літають на інших діапазонах, є купа інших засобів, ті ж самі Mavic, Autel, які літають на 2,4, 5,8. Тому нам треба розуміти, що це повинна бути багаторівнева система, яка буде пригнічувати сигнал між оператором і безпосередньо БПЛА, для того, щоб обірвати зв'язок і щоб той самий БПЛА або втратив і впав. Якщо це крило, то воно впаде, але краще його все-таки знищити. Тому ми кажемо, що, наприклад, якщо ми Орлан можемо придушити, і він буде без керування, Шахед теж можна придушити. Справді його душиться він декількома засобами, але знов-таки Шахед – це баражуючий боєприпас, який не керується. Тобто, якщо ми його придушуємо, то він просто втрачає зв'язок з супутником і переходить в інерційний польот. Тобто він піднімається на певну висоту і йде постійно прямо, поки не зловить знову супутники. Коли він зловив супутники, він знов повертається на ціль і йде на ціль. Тому в питанні Шахеду більш ефективніше його одразу ж виявити і знищити. В питанні Орлану його можна виявити, придушити, для того, щоб його отримати більш-менш доцільним зразком. Тобто, коли там закінчується у нього паливо, він просто на парашуті приземляється. Зала теж можна придушити. Ланцети теж треба придушити. Ланцети, щоправда, треба розуміти, що на 300 метрів вони переходять в систему наведення завдяки камерам. Тому, якщо казати про сучасну війну, то система протиповітряної оборони мусить бути глибоко імплементована система радіоелектронної боротьби. І всі ці системи повинні виконувати багаторівневий такий ранг. Тобто ми розуміємо, що десь далі в тилу у нас повинні бути великі станції, ближче до лінії фронту, там менше, і в окопі мусить бути в кожному підрозділі повинен бути там оператор антидронової рушниці.
Оператор РЕП, який буде виявляти, знищувати. Тобто це позиція, як була протитанковий гранатометчик, коли з'явився. Отак треба, щоб з'явився оператор дрон-рушниці. Тобто чарівної палички, яка буде після взмаху вимикати ворожі дрони, в принципі, неможливо створити. Насправді можна зробити чарівну паличку, але це буде неефективно, тому що ця чарівна паличка вб'є і наші дрони. І саме зараз іде система імплементації, спроби знайти рішення, як відрізняти свої дрони від ворожих, як зробити комунікацію всередині підрозділів, між підрозділами і всередині підрозділів так, щоб не було дружнього, так би мовити, вогню. Ну, я так розумію, це проблема взагалі фізики, бо весь діапазон глушиться, і, тобто, і з цим нічого не можна зробити. Чи можна? Просто у вас на тих каналах керування появляється завада, яка вам не дає обмінюватися інформацією. Тобто там телеметрія, відео, канали керування. Ви просто втрачаєте, тобто у вас розірвався. То якщо були, знаєте, там колись там давно машинки на радіокеруванні з дротом, от якщо дрот обрізати, оце те саме. От ще щодо чарівних паличок, така цікава тема. От часто говорять, що також про проблема перенавантаження протиповітряних систем у тому, що використовується дуже дорога ракета для того, щоб збити дуже дешевий дрон. І от кілька, можливо, там з місяць тому було дуже там гучне відео, потім виявилося, що це відео з комп'ютерної гри Arma. Втім, про це розмовляють, що такі розробки є. Це от лазерна система протиповітряної оборони. Тобто, коли лазер стріляє у дрон, перегріває його і він виходить з ладу. Чому, на вашу думку, таких систем досі немає? Якщо казати безпосередньо про розвиток лазерної зброї, насправді лазер використовується з 60-х років. Це як система наведення, це як системи відпрацювання, наприклад, ті ж самі АІМ-9 ракети мають лазерну систему підриву. Тобто той випадок, коли вона підриває саму ракету. І якщо казати безпосередньо про зброю, якості лазера як зброю, то в минулому році ми бачили, Ізраїль презентував систему лазерної зброї. Вони, якщо не помиляюсь, там лазерний купол чи щось таке вони там назвали це. І вони відпрацювали, вона спрацювала насправді. Американці використовують лазерну зброю, вже використовують, нещодавно на кораблі поставили для захисту від низьколітаючих цілей. Чому це зараз стає доступним? Тому що завдяки розвитку технологій протиповітряна оборона навчилась влучати саме в ціль, тобто чітко в ціль. Не підривати подряд якийсь заряд, який знищує там або літак, або ракету, а безпосередньо ціль. І тому лазер ефективний, якщо безпосередньо наводити на ціль. Завдяки цьому ця система стала доступною. Але все ж таки ми розуміємо, що це ще потребує допрацювання, доработки. Тобто це все буде розвиватися вперед. Щоправда, я впевнений, що ми не побачимо цих зоряних війн, які будуть там різнокольоровим лазером. Це точно. А як, на вашу думку, взагалі, це наскільки перспективна розробка у плані того, що лазерна зброя, вона замінить системи подавлення зв'язку між оператором та дроном? Чи це просто буде якась альтернативна технологія? Треба розуміти, ми хочемо взяти, як то кажуть, свідка живим чи мертвим. Тому або ми його придушуємо і отримуємо ту інформацію, яку він збирав, якщо це розвідувальний дрон, або ми його знищуємо. Якщо казати з точки зору знищення, то насправді да, кінцева вартість, наприклад, одного пострілу там, з лазера буде коштувати десь від 5 до 20 доларів. В порівнянні з навіть тими дронами камікадзе, які там плануються знищувати інші цілі там, для інших дронів. Да? Там, від 5 тисяч доларів і доходячи до мільйонів, ми розуміємо, що 5 і 20 доларів таке економіка так, дуже прикольна. Але створення цього засобу, воно дорогостояче. Тому розуміємо, що там певна перша кількість пострілів буде теж на вартості як ракета. Але ж знов-таки, ми дивимося на це питання з точки зору економіки, і з точки зору людських життів. Держава, яка гарантує безпеку своїм громадянам, повинна дивитися на ефективність, знищення і забезпечення безпеки, а не на вартість якихось продуктів.
Саме зараз ми повинні розуміти, що якщо нам на фронт треба засоби радіоелектронної боротьби, які будуть робити певні завади, створювати купол, ми повинні розуміти, що якщо дорого, це непогано. Це головне, щоб воно відпрацьовувало гарно і правильно. От щодо фронту, я бачив, у соцмережах можна періодично побачити, є українські розробки персональних систем, які у кожного мають бути у бійця, для того, щоб виявляти саме FPV-дрони, які літають поруч. Чому наразі ця система не поставлена на потік? Чому немає, грубо кажучи, таких рішень, які були б у кожного військового? Чи це, можливо, не потрібно кожному військовому? Насправді, знов-таки, знаєте, кожен повинен їсти свою морковку. Чому? Тому що якщо в підрозділі є людина, яка відповідає за антидронову рушницю, є людина, яка відповідає за виявлення, є людина, яка відповідає за піднесення якихось боєприпасів. Да. Тобто у військових це все виточено згідно штатного розкладу, згідно певних уставних, законодавчих, устав є Збройних сил України, він підрозуміває собою певний розрахунок, де кожен бієць, кожен офіцер виконує якусь певну функцію. Казати, що, наприклад, щоб у кожного військового був якийсь системи виявлення, тут повинна бути людина, яка відповідає за підрозділ, наприклад, взвод, чи роту, і вона займається саме захистом цієї людей. Інші люди займаються чим? Вони знають, якщо це штурмова бригада, вона штурмує, якщо артилерія, вона обстрілює, і так далі. Про наші засоби протиповітряної оборони поговорили, хотів поговорити також про ворожі засоби протиповітряної оборони. У контексті того, що нещодавно почалися удари ракетами АТАК-МС спочатку по Луганську, по Бердянську, потім також була така гучна заява, і писали російські телеграм-канали офіційно, Росія це не підтвердила, вони офіційно сказали, що все збили, коли по Криму на початку цього тижня був нанесений удар. Ефективність, я спілкувався з військовими експертами колись, і вони мені розповідали, що АТАК-МС створить велику проблему для Росії через те, що засоби ППО російські, коли вони виявляють цю ракету, вони її не встигають збити. Тому що швидкість цієї ракети та відстань підльоту дуже маленька, і вони її можуть виявити, але збити не встигають. На вашу думку, чи це відповідає дійсності? Давайте так. Є певні заяви з боку росіян щодо ефективності їхньої зброї. І є реальне випробування під час війни. І ми бачимо, що, наприклад, протиповітряна оборона, вона у них є, вона у них працює, вона іноді навіть працює дуже добре, але є певні інструменти, які вона не може побороти. Саме Атакамс, саме Storm Shadow. Маємо надію, що нам німці дадуть Тауруси, і маємо надію, що нам з F-16 прийдуть Джасамси. Росіяни їх збивати не зможуть. Тобто зовсім не зможуть? Наразі збивати не зможуть. Їхня система С-400 заявляє, що це вони можуть. Але знов-таки дуже правильне зауваження, що відстань підльоту і час на прийняття рішення недостатні для того, щоб це зробити. Тому казати про системи російської протиповітряної оборони, я ж знову ж таки хочу зазначити, що ми бачимо насправді, що велика кількість протиповітряної оборони російської було знищено на тимчасово окупованій території України. Ми бачимо, що С-400 було знищено в Криму. І тут не треба казати, що вона у них погана. Це просто наші військові гарно працюють. І насправді це такі потужні удари, які були сплановані, які мали певну підготовку, мали певні підготовчі удари по іншим частинам, які мали як наслідок знищення більш потужних систем радіолокаційного виявлення російських, типу С-400 і інших. Тобто ми розуміємо, що все це нищиться, але ж знов-таки я дуже хочу пояснити, що насправді велика війна йде більше 1,5 року, і у росіян вона теж йде.
вони теж навчаються. І тут треба розуміти, що ми повинні постійно посилювати свою протиповітряну оборону, свої здібності, постійно навчатися і шукати якісь нові рішення. От про наші удари по балістичними ракетами по російській території ми уривчасто дізнаємося через те, що говорить наша сторона, російська сторона зазвичай взагалі не коментує. Вони там намагаються обірвати зв'язок, щоб там місцеві жителі не публікували наслідки цих уражень навіть. Тобто вони намагаються це максимально приховувати. І я от читав таку версію, що сценарій використання наших ракет такий, що спочатку АТАК-МС, ну це, до прикладу, про ці удари, які були на початку тижня, що спочатку АТАК-МС наносить удар по російській протиповітряній системі С-400, а потім, коли вона вже уражена, тоді ракети «Скальп» наносять удари вже по позиціях російських військових. Як ви оцінюєте такий сценарій використання ракет? Ну, це класичний підхід. Тобто ми спочатку знищуємо систему протиповітряної оборони. Це можна знищувати системами, як «Атакамс» і іншими ракетами, які у нас є в наявності від радіолокаційних систем. От. Потім винищується вже безпосередньо зброя. Так само, як було з вертольотами славнозвісними, які зараз полетіли в Росію, меншій часті, яка залишилась. От. Спочатку була вибита протиповітряна оборона, потім було вибито безпосередньо позиції гелікоптерів. І це класичний підхід, який, але знов-таки ми розуміємо, що треба до цього підходу готуватися. Це певні розвідувальні дані, це певні якісь введення в оману ворога, що там планується десь там, наприклад, удар по Євпаторії, а ми лупасимо по Севастополю. Тобто от такі позиції. І тут насправді віддати так належно нашим Збройним силам, що вони дуже гарно це роблять. От ще щодо цих обманних кроків, хотів уточнити. Є така от версія, що через те, що наносяться зараз активно удари по окупованим територіям, зокрема по Криму та Приазов'ю, росіяни вимушені стягувати туди системи протиповітряної оборони, і це потенційно буде відкривати шлях нашим безпілотникам у російські тили через те, що там не буде систем оборони. Наскільки взагалі такі аргументи є суттєвими? Є суттєвим, тому що, наприклад, знов-таки, системи протиповітряної оборони, які мають Росія, вони не можуть справлятися, наприклад, з нашими БПЛА. Чому? Тому що вони не розраховані, знов-таки, на ті висоти, на яких літають наші БПЛА. Якщо казати про те, що вони мусять закривати дірки на окупованих територіях, то це правда, тому що вони розуміють, що ми вибиваємо цю протиповітряну оборону, їм треба захищатись, і їм треба витягувати трохи далі. А це рве логістику, це збільшує відстань логістики і допомагає нам вибивати їх. Тому, якщо казати про переміщення російської протиповітряної системи ближче на територію окуповану, це дійсно буде нам допомагати, але ми повинні розуміти, що нам треба все одно робити наші БПЛА більш непомітними, більш ефективними. От один з аргументів, чому взагалі, до прикладу, там деякі військові експерти, вони не дуже переймаються через зиму, це аргумент те, що ми змогли вибудувати протиповітряну оборону, яка складається з певної кількості шарів. Це комплексна система, і до того, що самі об'єкти вже охороняють ці мобільні бригади. Те, що у Росії зараз не видобана така система, через те, що ми бачимо, що наші дрони долітають до їх позицій, і той факт, що ви казали, що росіяни вчаться, чи призведе це до того, що вони також вибудують цю систему, чи через велику територію вони її не можуть вибудувати? Для того, щоб її вибудувати таку систему, їм треба ж знов-таки повернути більшість протиповітряної оборони обратно. Повернути до себе. Або почати будувати нові системи протиповітряної оборони. Тобто ці ж так звані їхні системи С-400. Щодо можливості будівництва таких нових систем, я не можу сказати гарантовано, що вони не зможуть. Ми розуміємо, що певні елементи, які в них є в наявності, можуть вони щось там з цього і зліплять. Але тут я
тут доволі таки цікава ситуація, тому що насправді чи схочуть вони посилювати свою оборону, чи вони всипляться в окуповану територію, будуть намагатися захищати, а у них там буде палати. І насправді у них дуже багато палає. От, ми бачимо, що там є певні підриви, і певний час там Москва-Сіті страдала, от, і там певні заводи страждають. От, і в цьому напрямку треба посилювати насправді, тому що тут здебільшого не показати росіянам, що війна у вас теж, от, а тут саме вибити ключові складові, з яких будуються нові ракети, нові системи, ремонтуються танки і інше. А наскільки Китай та Іран, до прикладу, в умовах санкційного тиску на Росію зможуть допомогти будувати нові системи протиповітряної оборони? Ну, знаєте, це такі два злодії, яких ненавидить більшість світу, тому я думаю, що вони між собою можуть порозумітися. У них Каспійське море, кордону нема майже. Тому вони можуть побудувати цю систему. Але знов-таки тут я би, мабуть, звернув увагу, що у Ірану зараз є певні пріоритети з Ізраїлем. Тобто зараз іде там війна, вони розуміють, що їм треба теж туди зброю постачати, їм теж треба гроші для цього. І їм треба розуміти, що обирати. Чи допомагати Росії, яка стала слабшою, чи позиціонувати себе як сильною державою на Сході і забрати на себе там якісь певні там пріоритети. От. Тому я думаю, що тут треба буде дивитися насправді, як вони будуть поступати. Ми ж бачимо, що, наприклад, росіяни вже купують в КНДР снаряди. Тобто це показник того, що Іран вже не може постачати так достатньо. От. Ну, ми розуміємо, що росіяни теж шукають, що їм треба все це. Але ж знов-таки, це ж той же самий показник, що росіяни не можуть стільки виробляти засобів для того, щоб тримати цю війну. От. І тут вже треба включати, скоріш за все, міжнародний політикум, який буде допомагати, так би мовити, пригнічувати можливості того ж саме КНДР, того ж самого Ірану. От. Інструменти працюють насправді, санкційні інструменти насправді працюють. Просто треба, щоб по цих правилах грали всі. Тому що хтось грає, а хтось не грає, хтось на цьому заробляє. І ще наостанок хотів поставити таке питання політично, можна так сказати, політично-конспірологічного змісту. Є така версія, що коли Росія напала на Україну, ми оборонялися, і логіка суспільного сприйняття була така, що ми маємо оборонятися, тому всі очікували посилення саме оборони, протиповітряної оборони в тому числі. А логіка російського нападу була у тому, що Росія нападає, тобто йде вперед, і, мовляв, згідно з цією логікою, суспільство б не сприйняло б, якщо б російська влада почала б посилювати оборону, мовляв, ми ж наступаємо, ми ж йдемо на Київ, яка оборона? І згідно з цією версією, неспроможність Росії захищати свою територію у повітряному плані, вона і пояснюється тим, що суспільство не дуже чекає, мовляв, цього. От як ви ставитесь взагалі до такої версії, чи її можна всерйоз розглядати, та чи не призведе у такому плані посилення наших атак до того, що суспільство почне вимагати від Путіна, щоб він посилював все ж оборону, а не обіцяв їм Київ за 3 дня? Якщо казати, тут, знаєте, якщо казати безпосередньо про електорат і про Росію в цілому, то вони певний час жили меседжами, що вони не переможні. Вони певний час жили меседжами, що вони отримали перемогу у Другій світовій війні. Перепрошую. От, вони називають вітчизняною війною, там у них свої, і кажуть, що якби не вони, нічого цього не було. Тому казати про те, що, наприклад, росіяни скажуть, Володимире, захищай нас, от, я думаю, що цього не буде. Чому? Тому що у них є таке, знаєте, у них ставлення до війни, вони готові загинути і бути героями.
Пойти в рай, а всі остальні здохнуть. Да, і той випадок, якщо хто пам'ятає там з радянських часів всі ці герої, які там розповідали, які кидалися на кзоти на німців і все таке, ми ж бачимо, що це зараз все прям під копірочку повторюється. І ми розуміємо, що це все створює певні меседжі для того, щоб росіяни готові були загинути зараз за Путіна, колись за Сталіна, а колись за Ніколая гинули. Тобто він народився, і за царя він мусить померти. Оце їх основний меседж, який вони вкладають в населення, і населення готове, дружини відправляють своїх чоловіків, чоловіки самі йдуть захищати, не розуміючи якоїсь реальної цілі, якоїсь перспективи, на що це вони роблять. Вони захищають якісь ідеології. Тому казати, що якесь прозріння, я не очікую прозріння від росіян. Там треба, мабуть, років 50 сильної пропаганди, але це будуть ті ж самі овочі, але вони не будуть такими загрозливими. Дякую вам за це інтерв'ю. Дякую, що знайшли час зустрітися. Да, будь ласка.